величезна подяка і величезне спасибі пану Руслану Собчуку, нашому головному санітарному лікарю області, за ту допомогу, яка сьогодні доставлена в Долинську громаду до нас, за співпрацю із партнерами, спрямування, розподілення і допомогу, яку отримали сьогодні ми. Ці генератори, їх є 5 штук, будуть направлені до наших сіл, де найбільше є потреба. Слава Богу, ми зараз не відчуваємо такої величезної катастрофи з енергопостачанням, як це було буквально місяць тому, але ми бачимо, що повітряні тривоги тривають, вони лунають по декілька, по 4, по 5 разів на день, і вчора, і сьогодні. І мати гарантію електроживлення – це дуже важливо. Особливо в закладах медицини, де це допомога для людей, і це порятунок життя. Тому велике спасибі. Сьогодні є така можливість, у нас співпрацюючи з деякими компаніями німецькими, такі благодійні фонди, як «Мережа Майдан» в місті Райне. В час війни, в таких важких викликах для України, вони допомагають регулярно нам. І особливо навіть з генераторами, які сьогодні забезпечують заклади охорони здоров'я безперебійним живленням. За побажанням голови Долинської ОТГ Івана Ярославовича ми відгукнулися, німці підтримали, і ми сьогодні привезли Долинську ОТГ для Центру первинної медико-санітарної допомоги. Це 5 генераторів, які, сподіваюся, допоможуть у критичні періоди і у гострі такі виклики для нашої країни, і особливо для Долинської ОТГ. Хочу подякувати пану Руслану, пану Івану Ярославовичу про те, що нам допомогли з генераторами. Це дійсно в нас була велика проблема, тому що 5 амбулаторій були не забезпечені. Для того, щоб зберігати вакцини, не порушувати холодовий ланцюг. Тобто ці всі питання зараз в даний момент є зняті. От це велика допомога для нас, тому дякую всім.